Далі будемо говорити про ситуацію на західних українських кордонах, а там польські фермери заявили про плани продовжити протест ще на місяць, до кінця квітня. Про це заявив лідер організації аграріїв «Підкарпатське Ошукане Село». Так, активісти блокуватимуть рух поблизу усіх 6 пунктів пропуску з Україною. Кажуть, уряд не виконав своїх зобов'язань перед фермерами, а якщо ситуація не зміниться, фермери погрожують заблокувати рух і пасажирських автобусів з України. Маркіян Дмитрасевич, заступник міністра аграрної політики та продовольства України, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Маркіяне, вітаємо вас. Вітаємо. Вітаю. Ми знаємо, що сьогодні відбудуться тристоронні переговори між Україною, Євросоюзом і Польщею щодо умов розблокування кордону. І ви братимете участь від України у цих переговорах. На вашу думку, чи вдасться домовитися і вирішити ситуацію? Насправді це важко назвати переговорами. Це спільна координаційна платформа, яка діє при Єврокомісії. Її засідання щойно закінчилось декілька хвилин тому. В загальному можна сказати, що сторони обмінялися думками, в тому числі постійний представник Польщі в Брюсселі також пояснив, яка зараз ситуація з їхніми протестувальниками і про той діалог, який веде польська влада з протестувальниками. Ми знову ж таки наголосили на тих цифрах, на економічній складовій співпраці України та Європейського Союзу. І в подальшому будуть обговорюватися наступні кроки і наступні переговори стосовно цієї ситуації. Що зараз точно зрозуміло, що градус дуже високий напруги всередині Польщі. Як пояснив польський представник, зараз проходять протести в 180 пунктах по цілій Польщі, в тому числі, на жаль, на нашому спільному кордоні з Польщею. Ми бачимо зараз ті емоції, які вирують, але що зрозуміло точно нам всім, що такі емоції, всякі неприємні інциденти, які відбуваються на кордоні, це все лише на користь Росії, на користь агресора, тому спільне розуміння, що потрібно цей градус емоцій знижувати і шукати можливості для компромісних рішень. Маркіяне, як бачать представники Польщі у цій тристоронній групі ситуацію? Тобто для нас в Україні вона виглядає, м'яко кажучи, не такою, як би ми хотіли її бачити. А що вони про неї кажуть, які оцінки вони їй дають? Дивіться, вони відверто говорять про те, що зараз в польських фермерів дві вимоги, насправді, на нашу думку, все-таки їх не дві, а три. З тих трьох вимог дві абсолютно зрозумілі, і це вимоги не лише польських фермерів, а фермерів цілої Європи. Ми бачимо такі ж аналогічні протести в Німеччині, і в Брюсселі, і у Франції, і інших країнах. Перше – це послаблення вимог зеленого курсу, який взяв Європейський Союз, тобто послаблення вимог до виробництва аграрного в Європейському Союзі, який, зрозуміло, накладає деякі обтяження на європейських фермерів. З цим пов'язано також бюрократія європейська, через яку потрібно проходити фермерам у Європі. Друга, на нашу думку, вимога основна всіх фермерів у Європі – це врегулювати питання з тими чи іншими дотаціями та субсидіями на аграрне виробництво. Тобто ми бачимо, що в деяких країнах там забрали дотації на дизельне паливо, інші речі, і це, зрозуміло, б'є по фермерах. І третє, що можна сказати, що ми бачимо лише у Польщі на цей момент, це до цих двох вимог прив'язується питання кордону і експорту з України. На жаль, така ситуація. Маркіяне, а якщо розглядати найгірший сценарій, якщо не вдасться домовитися, то які дії залишає за собою Україна? Чи буде якісь обмеження на польський імпорт? Дивіться, всі ці опції в нас на столі, тобто ми готові в будь-який момент застосовувати, в тому числі і такі заходи. Зрозуміло, наші основні намагання – це все-таки досягти компромісу, а не вводити якісь обмеження ще з нашої сторони. Нам важлива торгівля двостороння, в тому числі з Польщею і, зрозуміло, з цілим Європейським Союзом, а не втягуватися в якісь такі торгівельні, незрозумілі для обох сторін відносини. А коли ви говорите про компроміс, що ви маєте на увазі? Чим ми готові поступитися для того, щоб досягти цього компромісу? Дивіться, Україна зробила дуже хороший, на мій погляд, крок назустріч прикордонним фермерам. Після того, як у вересні минулого року не були продовжені обмеження зі сторони Європейської комісії на експорт української аграрної продукції, Україна запропонувала і ввела вже юридично так званий механізм самоверифікації. Це коли український уряд видає ліцензії на експорт аграрної продукції чотирьох груп продуктів до 5 прикордонних країн, тобто до 4 прикордонних та до Болгарії. З Болгарією цей механізм прекрасно працює, болгари також задоволені. З Румунією в нас також хороші відносини, йдуть зараз розмови з іншими країнами. І це той крок, який ми бачимо дуже компромісним і робочим варіантом для подальшої співпраці. Зрозуміло, це все обговорюється в контексті продовження автономних торгових заходів, тобто безмитної, безквотної торгівлі України з Європейським Союзом, яка в нас, як відомо, діє до червня цього року, і ми найближчі місяці очікуємо про рішення про продовження ще на рік таких заходів. Дякуємо вам за інформацію. Маркіян Дмитрасевич, заступник міністра аграрної політики та продовольства України, був з нами на прямому відеозв'язку.